вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. Півгодини тому у міському управлінні освіти завершився перший етап конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора Тернопільського ліцею 21 спеціалізованої школи мистецтв імені Ігоря Герети. У конкурсі взяли участь три претенденти, серед них директор колишньої школи номер 21 Наталія Сакелик, директор колишньої обласної школи мистецтв Марія Гудима і педагог новоствореного ліцею Оксана Матковська. Наразі триває тестування кандидатів і після цього комісія визначить переможця. Також зараз там перебуває наша кореспондентка Любов Гадомська, тож детальніше про це дивіться о 17-й годині, а також слідкуйте за інформаційним оновленням на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне радіо». Новими партами, згідно із стандартами нової української школи, забезпечені 80 першокласників з 3-ї і 17-ї шкіл Тернополя, а це 2% від потреби. Загалом у школи міста мають завести 3053 парти, повідомила заступник начальника міського управління освіти Олена Пельвецька. Загальна сума визначалася з кількості учнів по прогнозному нашій мережі, тобто десь в розмірі 3053 учні ми забезпечували сумою по 1347 гривень на одну парту. Спочатку були парти і по 1100, і по 1200, але з вересня місяць попит зростав і парти збільшувалися в ціні. Тому є можливість школам доплатити з своїх кошторисних призначень суму, яка буде перевищувати 1347 гривень на одного учня. У нас розписано основний завіз парт і виготовлення – це вересень, жовтень місяць. Вже кілька шкіл є на листопад і на грудень розписані. Як повідомила заступник директора Тернопільської школи номер 17 Оксана Жаворонко, у їхній школі усі учні перших класів забезпечені новими партами. Для першокласників надійшло до нас 60 комплектів парт і стільців. Нам, правда, стільки не потрібно було, бо ми брали запасом, використали 50, так як у нас 49 учнів у перших класах. 10 парт ми віддали на потреби інших шкіл. Але парти прийшли до нас в перший тиждень навчання дітей у школу, це 6 вересня, і вже кілька днів діти насолоджуються за цими робочими, барвистими, гарними місцями. Як навчаються за новими партами учні 17-ї школи, дивіться у репортажі Світлани Шумної о 17-й годині. Сьогодні завершився четвертий день змагань у конкурсі на кращу артилерійську батарею серед команд оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України. Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади також взяли участь у конкурсі і набрали 100 балів зі 100 можливих. Змагання відбувались на Рівненському полігоні, про це нам повідомив прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Зараз ви бачите відео зі вчорашнього дня змагань, яке Юрій Кульпа надіслав нам сьогодні. На Рівненському загальному полігоні протягом 4 днів тернопільські артилеристи виборювали звання кращих на артилерійську батарею серед команд сухопутних військ Збройних сил України. У програмі вони змагалися спеціальні підготовці, в тактиці, фізичні підготовці, а також була індивідуальна підготовка, тобто імітація з вогневими засобами. Тернопільські артилеристи набрали 100 балів зі 100 можливих, тому є всі шанси, щоб вони перемогли у даному конкурсі. Але очікуємо результати з інших військових частин для того, щоб підтвердити всі результати. Сьогодні на мистецькому майданчику Stone Street у Тернополі о 15:30 відбудеться майстер-клас режисерки Марисі Нікітюк. Вона розповість, як створити фільм від початку і до завершення, повідомила арт-директор Тернопільської кінокомісії Наталія Чорна. Також о 19-й годині у Сінема-Сіті відбудеться допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева». Це драматичний фільм спільного виробництва України, Польщі і Македонії. Режисеркою і сценаристом фільму є Марисі Нікітюк. У стрічці йдеться про історію п'ятирічної бунтівки Вітки і її двоюрідної сестри-підлітка Лариси, повідомила арт-директор Тернопільської кінокомісії Наталія Чорна.
Це історія, котра торкається кожного. Вона розповідає про бунтівну 5-річну дівчинку, яка, ну, по суті, залишилася наодинці з власними проблемами, і про проблеми її дворідної сестри Лариси, котра закохалася в бандита. Бабуся їй каже, що ну це ж не гарно. Мама так само, ну, якось їй не до дитини в цей час. І от це все переживання, коли світ здається величезним, ти зовсім маленька людина, і коли на тебе падають проблеми, як величезні дерева, все це переосмислено в стрічці. Стрічка отримала величезну кількість уже відзнак, вона отримала хорошу дуже репутацію і попит у глядача, котрий з радістю приймає її. Прем'єра відбудеться саме 13-го числа, тому Тернопіль має унікальну таку можливість. О 15-й годині в бібліотеці музею «Літературне Тернопілля», що у Тернополі, відбудеться творчий вечір Ігоря Олещука. Захід присвячений 76-й річниці Української повстанської армії. Зазначу, Ігор Олещук – політв'язень і громадсько-політичний діяч, родом із Збаращини. Співзасновник і директор Тернопільського музею політв'язнів. На творчому вечорі будуть наші кореспонденти, тож більше про це дивіться у наступних інформаційних випусках, а також слідкуйте за оновленням на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласна радіо». Тернополянин Дмитро Штокалюк презентуватиме книгу про графологію сьогодні о 14-й годині в обласній науковій бібліотеці. Твір називається «Графологія як спосіб пізнання себе та інших». У ній автор описує спосіб дослідження особистості через дослідження почерку і підпису людини. Окремий розділ книги розповідає про гібридну війну. Там автор аналізує почерки постатей цієї війни. І на цю годину у мене все. Більше вам розповість моя колега Марія Котенко о 17-й, тож залишайтеся з нами, аби не пропустити. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.